Опа. Під невщухаймі обстріли в сирих окопах він знімає себе та побратимів. Костянтин – військовий 128-ї бригади ТРО Дніпра. На фронт пішов добровольцем із перших днів Великої війни. Він заварює на кухні свою улюблену каву і згадує, як для нього розпочалося 24 лютого 22-го. Фатальним стало дзвінок від моїх батьків. Кажуть, що йдуть колони танків. Тоді я взагалі зрозумів, це реально, це тут, це близько. І в мене немає іншого вибору, ніж брати зброю до рук. Костянтин каже, одразу у територіальному центрі комплектування його не брали. Вистояв довжелезну чергу і лише на третій день потрапив до лав ЗСУ. До війни в армії не був. Передай нашим, що ми ТРО Дніпра, 128. Мені дуже пощастило і з командуванням, і з хлопцями, бо вони такі, які є, справжні. Перші півроку 22-го військовий з позивним «Одеса» захищав рідну землю на Донеччині. Тоді ж отримав і перше поранення, підірвався на гранаті. Я пам'ятаю, що я казав, не ріжте, будь ласка, штани. Медику я казав, не ріжте, будь ласка, штани. Я говорю, там все правильно зроблено. Кажу, не треба, говорю, і час я теж записав, все добре. Коли підлікувався, каже, знову в бій, а потім ще одне поранення в ногу. Потрапив під мінометний обстріл. Після реанімації я потрапив в кому. Клінічну смерть лікарі зафіксували 10 хвилин. Ну, всім відомо, 5 хвилин. Може бути фатальне ураження мозку. Якщо 5 хвилин – це багато, то в мене 10 був. І без наслідків. Це було диво. Цей уламок, він роздробив дві кістки. Він поранив дуже тяжко м'які тканини, які цю кістку окружають. Да? Тому це таке комплексне лікування. І всієї кінцівки, для того, щоб її зберегти, щоб вона була функціональною. Якби була б ампутація, то я б навіть пристосувався до протезу. Як то кажуть, життя не для слабких. Позаду у Костянтина вже з десяток операцій, попереду ще теж не одна, але навіть після пережитого чоловік не втрачає гумор та оптимізм. Знаєте, вона навіть зручна, я вам скажу чесно. Якщо можна по телефонувати, розмовляти ось отак і двома руками все розказувати, так що я можу спокійно спілкуватися. Знайшов її застосування. Що може бути гіршого? Я вже найгірше пережив. Я вже на тому світі побував, вернувся, зрозумів, що там робити мені нічого. Мені ще рано, я ще молодий. У мене ще багато справ. А ще Костянтин активно вивчає українську. До Великої війни спілкувався російською. Мріє, каже, як і всі, про перемогу. Зайнятися легкою атлетикою і прогулятися по Одесі, бо він сам – Одеса. Місто дуже, дуже гарне, кажу, Одеса. Дуже колоритне. А після лікування він знову буде рватися у бій. Якщо ти воїн, то ти будеш битися взагалі за своє життя, за свою країну, за все. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».